Оля, вітаю вас. Вітаю вас теж. Рада дуже бачити, рада, що нарешті вдалося нам записати це інтерв'ю. Не спілкувалися з вами більше 3 місяців, тому питань у мене до вас буде багатенько. Я пропоную почати з актуальних тем. Зокрема, давайте поговоримо про ваш благодійний тур, який нещодавно скінчився. Він проходив у Сполучених Штатах. Розкажіть, як все було, поділіться своїми враженнями. Дуже щемливо, емоційно, дуже по-різному по емоціях, тому що до цього я в своїй творчості завжди викликала посмішку, радість, таку веселу вакханалію, і для мене було ціллю на моїх концертах підняти людям настрій, розвеселити, щоб вони відволіклися і придбали масу гарних емоцій. Сьогодні моя місія дещо друга, якщо не сказати зовсім друга, це підтримка мого народу, це підтримка мого народу морально по всьому світі, і це підтримка мого народу в Україні, тому що я передаю, збираю кошти на поміч Україні. Я перша артистка, яка поїхала у тур, який ми повністю організували і зробили самостійно. Це треба розуміти, що це не просто коли ти їдеш і приймаєш участь у благодійному якомусь заході, який організовує хтось. Хтось вкладає ці великі гроші в сцену, в світло, і ти приїжджаєш. Це теж дуже треба, і я теж в таких приймаю участь в таких концертах. Треба розуміти, як проходить тур, коли ти все організовуєш самостійно. З організаторами ми прийняли таке рішення, що ми все робимо, збираємо, беремо зали, беремо світло, беремо звук, повністю все організовуємо, збираємо кошти і передаємо в Україну. Це така відповідальність і ризики ти несеш самостійно також, тому що можна продати білети, а можна не продати, як то кажуть. Але дякувати Богу, що люди по всьому світі, українці, підтримують один одного і в такому вигляді теж, коли вони придбають квитки, щоб допомогти своїй країні. І в нас пройшла прекрасний тур, в якому ми спілкувалися і плакали, і співали, і танцювали, і знову плакали, тому що дуже-дуже багато розмов з людьми треба сьогодні говорити, і їм це конче потрібно. Тому що у всіх куточках світу, де б ми не були, українці, в нас велика рана усередині, і ми дуже сильно всі хочемо, щоб все це закінчилося. І всі, хто як може, прискорюють цю перемогу і прискорюють кінець цієї війни. Ну, хотілося б так думати, що ми якось долучаємося і що це допомагає. Це допомагає і нам особисто, артистам, тому що артисти без не можуть без роботи, без глядача. І коли це все почалося, я, якщо чесно, думала, що все скінчилося. І я вже казала у багатьох інтерв'ю, що для мене було чорною прірвою отей час, коли я думала, що все скінчилося, більше не буде нічого, що треба себе шукати в чомусь іншому, а в чому незрозуміло. І те, що сьогодні я маю можливість співати, бачити знову глядачів і за допомогою цього ще й допомагати Україні, я ожила і почуваюся себе дуже потрібною. І це для мене великовним стало. Тому що сьогодні я знову в своєму такому стані, коли я маю що сказати, я маю чим підтримати, я маю чим поділитися. І це для мене важливо. Олю, і одразу майже після свого туру Америкою ви поїхали ще й до Грузії. Запросив вас туди Іраклій Макацарія.
з яким ви, я так розумію, дружите, спілкуєтеся, товаришуєте. Розкажіть взагалі про цю поїздку. Ну, по-перше, грузини як ніхто нас розуміють, тому що в 2008 році до них теж прийшли росіяни з танками, окупували Абхазію, і для них це питання дуже болюче. Тому з перших днів війни Грузія дуже сильно нас підтримує, і грузини дуже сильно підтримують українців, для них це болюче. І ми зробили, Макацарія Іраклі зробив прекрасний проєкт, оцей концерт, з якого всі кошти були переведені у фонд Save Ukraine, який він заснував. Він дуже довго жив в Україні, він дуже любить Україну і допомагає, як то кажуть, як може. Був дуже красивий концерт, я його закривала на пісні «Щасливі люди». Щасливі люди на землі, живуть у місті і в селі. Вийшли діточки з різних куточків України, які були після війни переміщені, яких Грузія прийняла і про них дбає, піклується. Вони вийшли на сцену з прапорами, всі плакали, співали і збирали гроші на нашу Україну. Мені дуже сподобалася Грузія. В мене просто, якщо чесно, такі гарні відчуття і від Грузії, і від гостинності цих людей, і від того, як вони переймаються нашим українським питанням. Чи рахували ви вже, скільки вдалося зібрати за цей благодійний? Ви знаєте, це все дуже різні цифри. Від себе особисто я вже зібрала понад 1 мільйон гривень. Це якісь адресовані кошти, як, наприклад, дитячий садочок у Бучі, Казка, який ми реставруємо, щоб вони могли вже приймати діточок. Це благодійні фонди на кшталт Маші Єфросініної, куди ми перераховуємо кошти, які ми збираємо на європейських концертах і разом з нею їх проводимо. Це дуже прекрасний формат, який ми придумали. Ми наших дорослих дівчаток адаптували до режиму офлайну. І я співаю, а в перервах ми з Машею спілкуємося на всі ті теми, які турбують жінок, які сьогодні виїхали з дітьми і розкидані по всьому світі. Ми теж з ними спілкуємося, десь шуткуємо, десь плачемо. І такий дуже класний формат, який ми збираємося і надалі возити по Європі. Тому що в Європі якраз таки дуже багато наших переселених людей, які вже виїхали після війни. І в них зовсім другий настрій. І ми з Машою ті самі жінки, які так само вивезли своїх дітей і скитаємося по різних країнах, не маючи житла свого за кордоном. Звісно, це ми всі ці проблеми, ті, що зараз жінки почувають, ми все це відчуваємо на собі особисто. Якраз таки в розмові з Машею Єфросініною ви заговорили про те, що насправді і нічого відкласти не встигли, тому що все витратили на ремонт квартири. Ну, ви знаєте, якщо говорити про те, які в артистів статки, і скільки коштує цей бізнес, ми не депутати. Нам ми ніколи не брали гроші з бюджету, вони ніколи нам не падали на голову. Артисти завжди дуже тяжко заробляють свою копійку, і це не якісь там величезні кошти. І це дуже складний бізнес, який потребує багато коштів для вкладення. І я це робила, ми зняли кіно. Кіно – це дуже дорого, і
ми його зняли, ми його показали і ще не встигли його нікуди і продати, тому що почалася війна. Ми вкладаємо у кліпи, вкладали у пісні. І так, я не можу сказати, що в мене десь от було щось відкладене на освіту для моїх дітей. Тому в нас зараз з Марікою моєю трошки є проблеми, з моєю старшою дочкою, тому що ми собі думали, що ми підемо в один вуз, а сьогодні немає можливості так багато заробляти і їй оплачувати цей вуз. Тому ми прийняли рішення, що вона буде подаватися на преєр, на підготовчий курс до університету, і у слідуючому році буде подаватися на грант, тому що той університет, який вона хотіла, це Берклі у Бостоні, він дуже дорого коштує, і сьогодні ми просто не маємо змоги оплачувати їй таке дороге навчання. Але я їй сказала: доця, це таке випробування для тебе, ти повинна так підготуватися за цей рік, щоб зробити для себе це, якщо ти зможеш виграти грант і вчитися або там пільгово якось, або безкоштовно, це буде твоя заслуга, це буде твій вклад вже в сімейний бюджет. Тому ти повинна зібратися, доця, гарнесенько, і зрозуміти, що таке життя. Всім нам зараз дуже складно. Всіх нас витягли з наших життів, з наших кар'єр, з наших робот, і у всіх у нас змінилося все. І тепер треба пропрацювати в 5, а то й в 10 раз більше і тяжкіше. От і все. І це просто треба прийняти. І, знаєш, не жалітися, не плакатися, а просто працювати ще тяжкіше. От і все. Чи довелося вам зменшити команду вашу, з якою ви працюєте? А як же? Дуже багато людей виїхало, хтось виїхав, хтось залишився, але пішов воювати, як, наприклад, мій прекрасний концертний директор Валентин, який зараз у ЗСУ, і пішов воювати, тому що він воєнний, бувший, і він мобілізувався. Тому так, вся команда трошечки зменшилася. Чи думали ви, Олю, над тим, як зміниться ваша творчість? Чи буде більше україномовних пісень? Я знаю, що вони вже є у вас. Що ну, а як же? Люди, які ходять на мої благодійні концерти, вони мають змогу це бачити в нас. Я вже зараз я повертаюся до України через півтора тижні і буду записувати свій новий альбом україномовний. В мене вже багато пісень українською мовою, які написані, одна є, яку написана до війни, Михайло Хомою, Дзідзьо, і це «Щасливі люди». І сьогодні на благодійних концертах, як, наприклад, у Грузії, це така фестивальна пісня остання, на якій виходять дітки, на якій виходять і артисти, і вона про те, що обов'язково все буде добре, і ми будемо щасливими, тому що ціль людини в світі – бути щасливою. Все в наших руках. А цілий альбом ось вже пишеться і вже написано. Вже в мене 6 україномовних пісень. І вони про долю в мене є пісня, як все змінилося, і що обов'язково все буде добре. Я і як і раніше продовжую людям співати про надію. Про те, що все буде добре. Градус, тональність змінилася, але підтримка в моїх піснях залишилася та сама. У вас також була запланована прем'єра на 8 березня з Олегом Винником. Ви записали теж спільну дуетну пісню. Яка доля цього хіта, який мав бути? Я нічого не можу про це сказати, тому що російськомовна пісня від українських суперзірок зараз буде недоречна. Тому, можливо, ми її перезапишемо, перекладемо.
можливо, просто від неї відмовимося, а можливо, я нічого не знаю. Саме сьогодні страшне для людей, окрім втрат, це те, що в них зовсім немає представлення, що буде в майбутньому. Чи зможуть вони повернутися, чи буде куди повернутися, чи зможе їх маленький чи великий бізнес приносити прибуток, чи повернуться вони на свої робочі місця. І ми не виняток, артисти. Якщо чесно, мені здається, що артисти ще тут ще більш вразливому стані знаходяться, тому що наші прибутки, наші статки тільки залежать від того, скільки грошей в населення, розумієте? А зараз нашому населенню дуже-дуже тяжко і не до концертів, а до виживання, до того, щоб накормити своїх дітей, щоб оплатити якесь своє життя. І ми розуміємо, що ми не зможемо заробляти на наших, розумієте, на українцях. Тому треба шукати якісь другі, інші шляхи. І ми це і робимо. Ми їздимо за кордоном, тому що за кордоном в людей більш-менш все стабільно. Це до того, коли мені говорять, а чого ви не співаєте для наших, чого ви поїхали. А де ж, як же я буду збирати гроші на Україну? З наших бідних українців на території України? Це неможливо і це і неправильно. Коли я зараз повертаюся через півтори тижні в Україну, у мене вже заплановані концерти для медиків, для шпиталів, для ЗСУ. Ми поїдемо, трошечки піднімемо дух нашим українцям, тому що мене дуже-дуже тягне додому, і кожного українця на концертах, коли люди плачуть, і коли я говорю про те, що де б ми не були, що б ми не бачили, що б ми не їли, ми хочемо тільки одного повернутися додому. І люди на цих словах починають просто ридати. Оль, не можу не запитати вас про деяких ваших колег, з якими ви спілкуєтеся, зокрема про Олега Винника, тому що мільйон запитань, куди він пропав. Те, що я чула, в нього серйозні проблеми якісь по здоров'ю були. Я з Олегом спілкувалася на початку війни і знаю, що він, і ми хотіли записувати там і пісні якісь, і що його теж дуже боліло, що робиться в Україні. Я це точно знаю, тому що я з ним спілкувалася. Якщо чесно, я не знаю, ну, може я це казати чи ні, але я знаю, що в нього там є якісь проблеми по здоров'ю. Тому я думаю, що хай він це сам, цю інформацію оприлюднить, щоб це не виходило від мене. А то зараз почнуться знову якісь заяви від мене. Тому давайте не будемо це оприлюднювати, як то кажуть. Ну, сподіваємося, що він вийде на зв'язок і сам все розкаже. Тому що люди дуже переживають. І ви ж знаєте, у нас вже зараз починають шукати і зраду, і що виїхав. Олег не зрадник. Він завжди пропагував українські пісні, він завжди був з Україною. Тому давайте дамо йому можливість самому розказати, що в нього там відбувається. Угу. Олю, як взагалі ставитися до того, що деякі ваші колеги розводять, скажу, як є, срач всередині країни? Влаштовують якісь розбірки між собою, шукають винних. От, до прикладу, наведу приклад, навіть який стосується вас. Ірина Федишин чомусь вирішила згадати ваші кокошники, що ви їх надягали. Яких, до речі, немає з 14-го року, коли Росія напала на Україну, на Донбас і відтяла в нас Крим. З того самого часу не було ніяких кокошників, не було ніяких поїздок ні в Крим, ні в Росію. Я не їздила, не гастролювала, хоча в мене можливість була. І мене запрошували, але це для мене було абсолютно неможливо. Тому всі ці закидони, вони несправедливі. І мало того, те, що людина собі дає право
осуджувати вибір людей, осуджувати чиєсь право бути коханим, чиєсь право вибору. Весь світ бореться за свободу вибору. Весь світ бореться за те, щоб бути вільними. І сьогодні ми в Україні виборюємо для себе теж право бути вільними і вибирати самостійно. І якщо хтось буде нам розказувати, то гріх, чи то не гріх, то все не на часі, недоречно і, якщо чесно, дуже некрасиво. Якщо згадати, Олю, дуже цікаво, що ми з вами до початку повномасштабної війни в Україні говорили на прем'єрі «Голосу країни» про Філіпа Кіркорова. Філіп Кіркоров окремий пост в інстаграмі присвятив Олі Поляковій. Коли ця дружба почалася? Вона почалася в 2016 році. Філіп подивився моє шоу наживо, і я не отримала ні одного привітання, ні від одного артиста нашого шоу-бізнесу. А від Філіпа я отримала просто простирадло. Про те, як, яка я талановита. Я це читала і не могла повірити. З цього почалося. А потім почалося вже і Майамі, і вже Дубаї, де ми тільки з ним не випивали. І обговорювали його, згадували історії. Потім ви до нього особисто зверталися, вже коли повномасштабна війна розпочалася. Чи був хоча б який фідбек? Чи ні. Чи хоч якось відреагував? Ну, як тут можна реагувати? Він же розуміє, що я сказала правду. Це абсолютна правда, що йому сказати. Тому я вважаю, що він теж нас не підтримав, хоча в нього тут було мільйони прихильників. І це, я вже казала в своєму зверненні до нього, він дуже боявся, що його тут забудуть. Тепер його тут забудуть. Чи лишилися у вас взагалі друзі в Росії? Чи є вони? Ну, в мене є кілька людей, з якими я спілкуюся, які на нашій стороні, які дуже осуджують дію своєї країни. Ті, хто казав, ні, все так однозначно, пішли в бан навіки вічні. Не таємниця, що виїжджаючи з України, ви зупинилися у своєї подруги близької, у Нікі Білоцерківської, яку в Росії заочно заарештували за її проукраїнську активну позицію. Чи правда, що вона готова навіть позбутися свого російського паспорту? Вона готова і... І, якщо чесно, оскільки вона була перша, на кого завели кримінальну справу, і в неї було що втрачати в Росії, я вважаю, що якби ми, українці, дали їй український паспорт, як все-таки людині, яка народилася в Одесі, це було б дуже круто і правильно, і вона цього хоче. Ви зараз теж у неї перебуваєте? Продовжуєте? Так, я зараз в неї перебуваю. Угу. Ви у Нікі вдома давали інтерв'ю Ксенії Собчак. Як ти здесь оказалась у Нікі, розкажи. Ну, коли почалась повномасштабна вторгнення Росії в Україну, ми в какой-то момент прийняли рішення виїхати, тому що у мене двоє дітей. І так якось, ну, деякі українці не дуже позитивно сприйняли це інтерв'ю через... Мені зовсім все одно на людей, які шукають зраду зрадинку. Тому що сьогодні у нас у всіх абсолютно одна ціль – перемогти. Якщо я маю нагоду на величезну російську аудиторію розказати правду, яка до них ніяк не долазить, то я це буду робити і буду вважати себе правою. І маю право не дослухатися до тих, хто у всьому шукає зраду. Я свою позицію давно доказала.
Свій патріотизм я теж доказала. А шукати в моїх діях правильно чи неправильно, дорогенькі мої, а я у вас не питала. Я не питала, якби я захотіла спитати, я б спитала, що ви думаєте про те чи про інше. Але я доросла людина, яка приймає сама ці рішення. І тому я сьогодні, як ніколи, впевнена в своїй позиції. Робити все, що можеш, для того, щоб допомогти нам перемогти. І я, як можу, це роблю. І всі, подивіться, колеги мої, артисти, всі від нас чекають цього, всі обговорюють, хто що робить, достатньо чи недостатньо. Виїхав з країни з цикло, не поїхав з країни, не спас людей, в голові нічого не маєш. Допомагаєш, працюєш, наживаєшся на війні, не допомагаєш, залишив країну на самотності, нічого не робиш. Волонтериш, що там? Мало. О, оце ще тема. Перечислив стільки грошей, мало. Не перечислив, ще гірше. Жерти один одного. І мені вже здавалося, що коли сталася війна, і ми так об'єдналися, що цього не буде. Але тільки, я не знаю, у центральній Україні поменшилася кількість бомб, все, знову почалося. Люди, українці, у нас сьогодні тільки одна мета. Хто б що не робив, хто б не давав якусь копійчину, хто б не, я не знаю, не зробив отаку навіть малюсіньку якусь історію для того, щоб один одному допомогти, це все вважається поміччю. Любіть один одного, підтримуйте один одного, тому що тільки разом ми можемо подолати цю страшенну навалу, яка і біду, яка прийшла в нашу країну. Тому перестаньте жерти один одного всередині. Групуємося, об'єднаємося і робимо все, щоб перемогти. Амінь, хочеться сказати, щоб так і було. Олю, ну ви їхали з України заради своїх донечок, які 2 тижні перебували в Україні. Вони бачили бомби, вони чули ці звуки. Хочу запитати, в якому стані вони зараз перебувають? Які питання вам ставлять сьогодні? Дуже хочуть додому, особливо молодша. Тому що Маша, вона вже була настроєна їхати, вона повинна була вже їхати, тому що мала поступати. Аліса, вона дуже хоче до своїх тваринок. В неї осталося 3 коти, 5 собачок, кохані кізоньки. І вона дуже хоче до себе туди в ліс. Де б вона не була, вона каже, ну нема такого лісу, як в нас. Ну нема такого повітря. Нема такої краси, щоб я їй не показала гарне. Вона каже, в Україні красивше. Вона дуже-дуже тоскує. І зараз, коли я їду, вона мені каже, візьми мене хоч на 1,5 неділі, на 1,5 тижня. І я не знаю, що робити. З одного боку, мабуть, що можна якось проїхати і там буде безпечно. А якщо щось станеться, я ж собі ніколи цього не пробачу, не знаю, що робити. Але дитина дуже-дуже хоче додому, дуже хоче. Вона мені каже, віддай мені папі і роби, що хочеш. Тому ми нашого тата не бачили, до речі, 3 місяці. І ось через 1,5 тижні ми вже побачимося. Ми приїдемо, він виїде, буде забирати гуманітарну допомогу, яку ми зібрали у Німеччині. У мене є дуже близький друг, який дуже багато збирає. І кожну неділю ми возимо, передаємо гуманітарку і медичне обладнання. І він буде це забирати, мій чоловік, і ми з ним побачимося. Він мене забере. І не знаю, може я і дітей. Мама точно поїде зі мною. Не знаю, що робити. Дуже вагаюся, що робити з дітьми. Але вони дуже хочуть додому. Тому казати, що вони адаптувалися тут і звикли, ні. Це неможливо. Це можна прийняти тільки, коли ти це робиш свідомо. Коли ти це робиш отак от зненацька
і в одному спортивному костюмі, навіть без зубної щітки. Це зовсім інакша історія. Це не твій вибір. Це за тебе зробили той вибір. І тому він не може сприйматися нормально. Як Маша почувається, тому що ви розповідали жахливу історію, що не стало її подружки під Києвом, її вбили орки? Так. Вона, тоді було тяжко, в неї були панічні атаки, але ми з ними справилися. Займаємося з нею спортом, вчимося дихати, тому що панічні атаки – це коли все зжимається, і ти повинен навчитися рівномірно дихати, якось приходить у себе, щоб змогти нормально жити надалі. Ви у Франції, Олю, живете зі своїми дітками і ще й з мамою. О, як я можу воно жити в дорослому віці з мамою, з якою не жив з 18 років, о, то ще один челендж. І я розумію, дуже мільйони жінок повивозили своїх мам, і в дорослому віці, коли ти звикла бути хазяйка своїй сім'ї, з'являється ще одна хазяйка, яка розказує, що тобі робити, як ти не те поклала, що ти не те положила, не те приготувала, і не так ти дітей своїх навчаєш, і не так вони з тобою говорять, і всі, і твої діти за мене тобі віддячать. І я можу сказати, що це теж таке випробовування, але, мабуть, що воно нам теж дано. Я завжди вважаю, що всі наші випробування даються нам Богом для чогось. І я розумію, що моя витримка, вона з роками дуже сильно посилилася. Але, мабуть, що недостатньо, раз мені Боженька ще й оце підніс на підносі. Тому вчуся бути стриманою, вчуся бути поважливою, вчуся бути вічливою. Не виходить ніфіга, але я стараюся. Я стараюся. Батя, я стараюся. Олю, чи розлучалися ви так надовго зі своїм чоловіком раніше? Ні, ніколи. Ніколи, ми вже 20 років майже у шлюбі, і не було ще такого, і це непросто. Це непросто, але ми разом зв'язуємося кожен день, спілкуємося, і ми дуже стараємося один одного підтримувати. Вже майже 3 місяці не сварилися, розумієте? А раніше все було неможливо, сварилися ми кожен день. Тепер ми не сваримося, тому що ми розуміємо, що сьогодні не до свар. Це якщо говорити от про срачів, сьогодні не до срачів, а тим паче між рідними людьми, а тим паче сьогодні всі українці один одному рідні люди. Я про це говорю на кожному концерті. Якщо раніше це просто були мої співвітчизники, яких я, звичайно, була дуже рада бачити, то сьогодні це мої рідні люди. Я завжди приходжу в зал, одні українці, і я почуваюся як наче вдома, бо це рідні люди. Як Оля Полякова змінилася за цей час? Що змінилося? Які зміни ви вже от в собі точно відчуваєте? Я зрозуміла одне, що нам дуже потрібно цінувати, що ми маємо. Я завжди це знала, але я ніколи це не відчувала особисто. Тому що був такий стан, коли як наче от ти видерся вже кудись. Вже треба, можна трошки вже розслабитися, можна трошки поскучати, можна трошки подумати, ой, вже добре. Але бачиш, швидко нам катапульта під зад дала, і ми знову опинилися там, де ми опинилися, і багато дуже людей починає життя спочатку. І тому я винесла з цього, що треба дуже цінувати те, що ти маєш, треба берегти рідних, треба не давати собі розслаблятися. Дуже багато українців поїхали за кордон і зрозуміли, в якій прекрасній країні ми жили.
як нам було добре, десь безвідповідально, десь розслаблено. Тут цього немає. І ми зрозуміли, що ми втратили. Тому так сильно ми всі хочемо додому, в нашу Україну, в якій все нам зрозуміло. Оль, і підсумовуючи, хочу запитати, часто це ставлю питання, от що обов'язково зробити, коли Україна переможе? От що вам хочеться такого, що поки що не можна реалізувати, але дуже хочеться? Дуже хочеться концерт 26 жовтня у Палаці спорту, в день Олі Полякової, щоб прийшли мої прекрасні люди, і щоб ми разом гарненько відсвяткували. Ще дуже хочу до себе на город, дуже хочу до себе додому, дуже хочу спекти, щось спекти, хліба, хочу спекти хліба на своїй заквасці, яка дуже жалко, але вона там мекнула, але я зроблю нову. У мене була вже дуже гарна, сильна, дворічна закваска, це вже така гарна закваска, яка вже завжди ніколи не підводила, але вона загинула. Тому що не було кому її кормити. І ось хочеться приїхати зі своєю родиною, зібратися, напекти хліба. Це те, що особисто. А для країни дуже хочеться зустрітися з усіма своїми 26 жовтня на концерті в Палаці спорту. Тримаємо кулаки, щоб це вже було в цьому році. Тримаємо, тримаємо і віримо, що так і буде. Дякую вам дуже, Олічка. Дякую вам дуже.